Ризику тут не місце, подумали у Національному банку і взялися за зміни у вітчизняному банківському секторі. Тепер українські фінустанови запрацюють по-новому із сучасною системою управління ризиками. Її мають запровадити до 2020-го на вимогу НБУ. Банки зобов'яжуть проводити регулярну оцінку ризиків, стрес-тестування та використовувати інформаційну систему в управлінні. Експерти і банкіри кажуть, такі нововведення зроблять роботу фінустанов значно ефективнішою, а всі витрати на впровадження програми компенсуються довірою вкладників та майбутніми інвестиціями іноземців. Дуже цікаво буде і самим акціонерам, власникам банків зрозуміти, що їх банк надійний. Це буде складати і певну інвестиційну привабливість, як для внутрішніх можливих акціонерів, так і для іноземних, які будуть дивитися на те, що в банках сьогодні запроваджуються міжнародні стандарти як корпоративного управління, так і управління ризиками. І дуже важливо, що цей захист для акціонерів і банків, і клієнтів, він особливо буде позначатися тоді, коли ми будемо бачити, що вже немає таких прикладів на ринку, коли банк виводить з ринку по незрозумілим причинам якихось там, тому що запрацювала нова система. Для повномасштабного запуску програми вітчизняним банкам потрібно запровадити нове програмне забезпечення для звітності, аналізу і систематизації інформації про нові підрозділи. На все про все у фінустанов 2 роки. Ще одне ключове нововведення – незалежні експерти, наглядова рада відтепер працюватиме інтенсивніше. Рамки її роботи значно розширяться, а разом із цим і відповідальність очільників українських банків. Раніше робота наглядової ради мала більше теоретичний характер і не брала активної участі у житті банку, кажуть експерти. Ключовий момент – і наблюдательний совет тепер у нас дійсно принимает активное участие в жизни банка, на самом деле, и понимает, да, какие он риски принимает, и понимает, да, вообще, как, что происходит в банке, а не, ну, скажем честно, да, они там, собрание раз в полгода с подписанием вороха бумаг, как, на самом деле, достаточно у многих банков, к сожалению, до сих пор происходит. Завдяки новій системі управління ризиками український банківський сектор отримає нове дихання. Адже лише за останніх 3 роки через відсутність стратегії і корпоративного управління з вітчизняного ринку пішло майже 100 банків. Відтепер фінустанови вирішуватимуть свої проблеми до того, як стануть банкрутами і залишать тисячі українців без своїх заощаджень.